Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд.ua. Сьогодні ми з вами поговоримо про доступну меш-систему від виробника, з яким я, скажу чесно, раніше не стикався і взагалі не мав жодного девайсу від цього виробника, тому буде цікаво протестувати та взагалі на що здатен цей виробник. Сьогодні в мене на огляді їхня моделька, це Strong Atria, це меш-система. Модель складається з двох ось таких невеличких меш-блоків, які можуть запропонувати нам, звичайно, за свою доступну ціну хорошу швидкість. На що вони здатні? Давайте все детально зараз протестуємо, поглянемо на їхній зовнішній вигляд та параметри і все в кінці підсумуємо. В мене набір з двох пристроїв, які поставляються в компактній картонній коробці. Крім них, там ще присутні два блоки живлення, мережевий кабель та інструкція. Зовнішній вигляд у меш-системи дуже непоганий, враховуючи, що це доступний сегмент, то виробник постарався над компактністю та якістю виготовлення. На верхній частині меш-системи присутній логотип виробника та кнопки об'єднання пристроїв. На передній грані логотип виробника, три світлодіоди активності та решітка охолодження. На задній грані два LAN-порти та один комбінований One LAN-порт. Усі роз'єми гігабітні. Далі кнопка Reset та отвір живлення. Зліва та справа присутні решітки охолодження, на нижній частині розташовані наліпки з короткими характеристиками. Чотири гумові ніжки та два отвори кріплення роутера на стіну. Думаю, багато хто з вас розуміє переваги меш-системи, якщо ні, коротко вам розповім. Перш за все, коли ви встановлюєте звичайний роутер та хочете розширити мережу, ви купуєте реп'ютер, який підключаєте до роутера, він роздає Wi-Fi мережу. Це працює не так добре, бувають зависання, інколи пристрій не може сам підключитися до реп'ютера і навпаки, все потрібно робити вручну. З меш-системами все набагато простіше, поставили точку, потрібно розширити, купили ще одну. Швидко її підключили і все працює, як єдина безшовна мережа. Ви навіть не помічаєте, коли вас перемикає на іншу точку. Режим роботи комплекту Strong Atria Wi-Fi Mesh 12.2.0, маршрутизатора або точки доступу. Тобто ви можете змінити свій старий маршрутизатор цією системою або замінити вашу Wi-Fi мережу, залишивши маршрутизатор та під'єднавши до нього Atria, як множинну точку доступу. Перш за все, наша меш-система підтримує дводіапазонний Wi-Fi 2,4 Гц, де швидкість сягає до 300 Мбіт на секунду, та 5 Гц, де швидкість сягає до 867 Мбіт на секунду. Кожна точка обладнана чотирьома внутрішніми антенами. Присутня підтримка таких технологій, як MIMO, виробник заявляє покриття до 200 метрів квадратних з двома точками. Максимально можна підключити до 6 точок та покрити 600 метрів квадратних, чого більше ніж достатньо навіть для невеликого офісу. Синхронізувати меш-точки між собою можна трьома способами. Перший, найпростіший, за допомогою кнопки на самих точках. Затискаємо спочатку на одній точці, чекаємо, коли індикатор буде зелений та заблимає. Потім проводимо ту ж процедуру на іншій точці. Чекаємо декілька хвилин і точки повинні бути синхронізовані. Також це можна зробити через веб-інтерфейс та мобільний додаток, але перший спосіб найпростіший. Візуально наша Wi-Fi меш-система виглядає непогано. З параметрами та зовнішнім виглядом ми також розібралися. Тепер переходимо до найцікавішого, протестуємо в реальній експлуатації та поглянемо, на що здатна наша модель. Тепер протестуємо швидкість роутера по кабелю між двома комп'ютерами. Дані прямо зараз на ваших екранах. Наступний тест – швидкість по Wi-Fi мережі 2,4 Гц та 5 Гц між двома ноутбуками. Результат вийшов дійсно непоганий. Ну і звичайно проведемо стандартні тести в реальних умовах із заявленою швидкістю підключення від провайдера 100 Мбіт на секунду. Звичайно, якщо підключити гігабітний пакет, то швидкість в тестах буде вищою. Спочатку я тестую швидкість біля самої точки. Звичайно, сигнал якісний та надійний. Результат на ваших екранах. Відійшовши від точки на 20 кроків, вона продемонструвала наступний результат. А відійшовши вже на 40 кроків, практично сигнал вже був слабким, тому і результат продемонстрував теж невеликий. Але все це дуже непоганий. Тобто одна точка покрила практично усе приміщення, а це десь 250 квадратів. Нагадую, це офісне приміщення без товстих стін, а швидкість інтернет-з'єднання 100 Мбіт. Додавши у мережу другий пристрій з комплекту, можна збільшити покриття ще приблизно вдвічі. Налаштувати меш-систему можна двома способами – через веб-інтерфейс або за допомогою фірмового додатку Atria Mesh, який можна завантажити в Play Market. Цього разу покажу, як це робити за допомогою веб-інтерфейсу, оскільки через смартфон все дуже просто. Заходимо за стандартним IP 192.168.7.254, вводимо логін та пароль, потрапляємо в налаштування, де бачимо статус мережі, Wi-Fi контролер, налаштування меш-мережі, кількість точок, також можна побачити кількість підключених пристроїв. Зліва присутні чотири кнопки з налаштуваннями. Перші дві – це статус мережі
та налаштування меш-системи, про які я говорив вище. Далі йдуть детальні налаштування Wi-Fi мережі, де можна налаштувати кожну з мереж як 5 ГГц, так і 2,4 ГГц. Є можливість активувати гостьову Wi-Fi мережу. Також налаштувати розклад увімкнення та вимкнення Wi-Fi мережі. В системних налаштуваннях є можливість змінити пароль на вхід у меш-систему, налаштувати час, поглянути логи, оновити прошивку або скинути усі налаштування на заводські. Крім цього, у виробника присутня технічна підтримка користувачів. Якщо вам щось не вдалося налаштувати, ви завжди можете туди звернутися. Власний сервісний центр виробника знаходиться у Києві. Посилання я залишу в описі під відео. В загальному, після проведених тестів, я можу сміло сказати, Strong Atria зарекомендували себе дійсно непогано. Враховуючи доступну ціну та параметри цих меш-блоків, звичайно, вони показали гідний результат і тішить те, що виробник дає можливість розширити мережу, тобто крім двох блоків ви можете докупити ще 4, об'єднати їх в одну мережу і розширити до 600 метрів квадратних свою Wi-Fi мережу. Погодьтесь, це реально круто, можна використати безліч різних сценаріїв використання. Якщо вам подобаються ось такі меш-системи, якщо ви хочете про них більше чути, обов'язково про це пишіть в коментарях під даним оглядом. Хто користувався будь-якими приладами від цього бренду, обов'язково також пишіть свої відгуки під цим оглядом. Буде цікаво послухати, що ще випускає цей бренд і чим він може нас, звичайно, потішити. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на канал Огляд і натискати на дзвоник. А з вами був Юра. І на сьогодні це все.